Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гармичук. І зараз говоримо про таке. Обов'язкове тестування з математики. Як зміняться правила ЗНО у наступному році? Гість сьогодні нашої студії – Любов Кравченко, начальниця управління науки вищої та професійно-технічної освіти Департаменту освіти і науки облдержадміністрації. Що ж, пані Любов, я вас вітаю. Розповідайте, так, які правила, які зміни будуть у наступному році. І на абітурієнтів, як для здобуття освітнього рівня бакалавра, так і магістра, чекає ряд новацій. Зокрема, це і удосконалення розподілу місць державного замовлення між галузями знань, і розширення можливості додаткового набору на контрактну форму навчання, скорочення документів у паперовій формі, які необхідно буде подавати до приймальних комісій. Зокрема, не потрібно буде подавати сертифікати про проходження зовнішнього незалежного оцінювання, а також документ про здобуту раніше освіту, якщо такі документи є і знаходяться у єдиній державній електронній базі з питань освіти. Змінився перелік обов'язкових предметів для деяких спеціальностей, зокрема розширено роль математики у цьому році. Багато новацій стосується конкретно вступу у магістратуру, тому абітурієнтам-магістрам потрібно буде приготуватися. І також для вступників на спеціальності галузі знань охорона здоров'я замість результатів фахового вступного випробування вони зможуть використовувати результати їх інтегрованого іспиту КРОК-М, якщо вони таки здавали. Так, ви захворіли за математику, обов'язкове тестування. Про які спеціальності йде мова? Дійсно, додалося ряд спеціальностей і в затверджених умовах, там, де другим обов'язковим предметом є безпосередньо математика. Це, зокрема, спеціальності журналістика, соціальна робота і соціальне забезпечення. Також, якщо говорити про галузь знань міжнародні відносини, то тут обов'язковими є другий і третій предмети. Другий предмет – математика, третій предмет – іноземна мова. А на спеціальності охорони здоров'я другим предметом може бути на вибір математика або хімія, а третім предметом також на вибір фізика або біологія. Що відомо про нові випробування для майбутніх магістрів? Майбутнім магістрам треба взагалі уважно віднестися до правил вступу безпосередньо у магістратуру і конкретно у той заклад, у який вони планують вступити. Так, наприклад, на спеціальності галузей знань, соціальні та поведінкові науки, журналістика, управління адміністрування, право, публічне управління та адміністрування, а також міжнародні відносини, крім єдиного іспиту з іноземної мови, який вже кілька років підряд абітурієнти складають, також запроваджується тест загальної навчальної компетентності та предметний тест. Ці тести будуть складати і є складовими частинами єдиного фахового вступного випробування, яке буде проводитись у формі зовнішнього незалежного оцінювання. При цьому варто пам'ятати, що результати єдиного вступного іспиту з іноземної мови можна використовувати як 2020, 2021 і 2022 року. А ось результати складових частин єдиного фахового вступного випробування можна використовувати лише 2022 року, тобто ті, які вони будуть складати. Також абітурієнти-магістри повинні знати, що з цього року вводиться пріоритетність на дані спеціальності. Тобто, якщо вони будуть подавати кілька заяв на різні спеціальності, то вони повинні будуть також, як і бакалаври, вказувати пріоритетність цих спеціальностей. Яка найвища пріоритетність – це буде одиничка, і далі вже за списком, який вони обирають. Також важливо пам'ятати, як буде обраховуватись загальний бал вступника для магістрів. Він буде складатися із результатів ось цих трьох іспитів: єдиного вступного іспиту з іноземної мови, тесту загальної навчальної компетентності та предметного тесту, який буде множитись на певні коефіцієнти. Ці коефіцієнти для кожного із цих тестів буде визначати безпосередньо заклад вищої освіти. І коефіцієнт не може бути нижчим за 0,25 для кожного із цих тестів. І загальна сума даних оцінок і даних
балів не повинна у сумі дорівнювати одиниці. Також варто магістрам звернути увагу на терміни, коли буде реєстрація і коли будуть проходити безпосередньо іспити. Так, реєстрація для єдиного вступного іспиту з іноземної мови та єдиного фахового вступного випробування триватиме з 26 квітня по 17 травня. А основна сесія з іноземної мови призначена на 29 червня і єдиного фахового вступного випробування з 20 червня по 2 липня. Чому я звертаю увагу на ці дати і кажу, що абітурієнти-магістри повинні звернути увагу? Тому що це дати, коли якраз ці терміни можуть співпасти із термінами складання у них державних іспитів, а також захистів дипломів. Тому потрібно заздалегідь готуватися, щоб, ну, знаєте, не було потім певних накладок, коли треба буде і випускні іспити здавати, і вступні іспити також. Щодо контрактних місць, так чи правда, що подати заяву на контрактні місця можна буде менше, ніж торік? Дійсно, якщо ми говоримо про бюджетні місця, то про бюджетні місця нічого не змінюється. І минулого року абітурієнти могли подати максимум 5 заяв, і цього року ці 5 заяв також залишаються, які кожен абітурієнт зможе подати на бюджетні місця. Але змінилося обмеження для контрактних місць. Якщо минулого року кількість заяв на контрактні місця була не обмежена, то цьогоріч її обмежили до 20. Ну, 20 на кожну спеціальність. Угу. На вашу думку, на що це може вплинути? Ну, я думаю, що це вплине більш на свідомий вибір абітурієнта. Тобто це краще для абітурієнта, вони не будуть дуже сильно розпилятися, а вже обирати конкретно те, що їм хочеться. На що, на яку галузь знань йти, навчатися і, відповідно, яким фахівцем подальшому стати у житті. Щодо календаря, так, дат ЗНО у наступному році. Які дні, які дати варто запам'ятати тим, хто буде брати участь у тестуванні наступного року? Ну, звичайно, потрібно запам'ятати основні дати. Перш за все, це реєстрація, яку не потрібно пропустити. Реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання у 2022 році буде тривати з 1 лютого по 1 березня 2022 року. Основна сесія розпочнеться 23 травня із тестування з фізики і триватиме до 17 червня. І, як і щороку, заплановано проведення додаткової сесії з ЗНО. Ну, в тих випадках, коли, ну, знаєте, випадки є різні, коли хтось захворів або знаходиться за навчальною програмою за кордоном, або не міг через інші певні поважні причини скласти ЗНО, то зможе його скласти на додатковій сесії. То проведення додаткової сесії заплановано з 23 червня по 15 липня. А якщо ж говорити конкретно по предметам, то, як я вже сказала, 23 травня ЗНО розпочнеться з тестування з фізики, на 26 травня заплановано тестування з хімії, на 31 травня українська мова, також українська мова і література, 3 червня – це математика, 6 червня – іноземні мови – іспанська, німецька та французька, 7 червня – англійська мова, 10 – історія України, 14 червня – географія і 17 червня закінчується основна сесія тестуванням з біології. Ось така ситуація. Біологія 12 червня. 17 червня. Вибачте, 17 червня. Щодо проведення пробного ЗНО? Пробне ЗНО, звичайно, воно буде. І, ну, відповідно, також буде визначено можливість кожному абітурієнту взяти участь у пробному ЗНО і попробувати свої можливості. І ще таке питання. 2 роки поспіль учні були звільнені від ДПА. Чого чекати від наступного року? Ну, так, дійсно, пандемія, на жаль, вносить свої корективи і в наше життя, і в суспільні процеси. І тому, зважаючи на те, що були карантинні обмеження і було дистанційне навчання, то учні та студенти закладів професійно-технічної, фахової передвищої освіти були звільнені від проходження державної підсумкової атестації у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Про те, що до року прийдешнього, то
звичайно, всі відповідальні і всі організатори цього процесу будуть докладати максимум зусиль для того, щоб все-таки ДПА цього року відбулося. Я нагадаю, що державна підсумкова атестація буде проходити із 4 предметів. Це українська мова або українська мова і література. Відповідно, вже будуть випускники обирати, куди вони хочуть вступати і який предмет їм потрібен. Математика, також історія України або іноземна мова на вибір. І четвертий – це один з навчальних предметів, такі як біологія, географія, хімія, фізика або інші мови. І результати зовнішнього незалежного оцінювання із цих 4 предметів будуть зараховуватися як результати державної підсумкової атестації для тих осіб, які у 2022 році завершують здобуття повної загальної середньої освіти. Дякую вам. Чи будуть питання? У мене ще буде питання. Де можна знайти взагалі таку офіційну, детальну інформацію стосовно і ЗНО, і ТПА? Саме от першого джерела, і до кого можна наразі звернутися з додаткових питань? У Дніпропетровській області функціонує Дніпропетровський центр оцінювання якості освіти. І це основна структура, де можна знайти будь-яку інформацію стосовно зовнішнього незалежного оцінювання та державної підсумкової атестації. Тому вся інформація є на їх сайті dnieprtest.dp.ua. А якщо вже будуть якісь такі, знаєте, індивідуальні питання у людей, то, звичайно, завжди можна звернутися на гарячу лінію, телефон гарячої лінії розміщений там на сайті, і, звичайно, завжди кожному, хто потребує допомоги, допоможуть, роз'яснять і нададуть підтримку. Пані Любов, на вашу думку, як впливають такі зміни так, в ЗНО? На що вони впливають саме? От ви казали, обізнаність та свідомий вибір студента. Що далі? Ви розумієте, у нас же взагалі ринок праці, для чого у нас взагалі працює система освіти? Система освіти, починаючи з дошкільної і всієї ланки, працюють на те, щоб забезпечити ринок праці кваліфікованими кадрами відповідно до тих потреб, які сьогодні є від роботодавців. І тому, крім свідомого вибору конкретно абітурієнтів, є іще потреба суспільна. Тому мені здається, що такі інновації, вони дійсно вплинуть на те, що абітурієнти будуть навчатися на затребуваних на ринку праці спеціальностях відповідно до своїх можливостей. Тобто не до того, як, знаєте, у нас буває, там, хочуть батьки, щоб дитина навчалася на якийсь конкретний спеціальності, або хтось там інший впливає дійсно на їх вибір. А ось такі зміни, вони дійсно забезпечать ту необхідну потребу на ринку праці і того свідомого і кваліфікованого спеціаліста, який спочатку обере відповідно до своїх можливостей і потреб певну спеціальність, а потім відповідно буде працювати і забезпечувати і своє кар'єрне майбутнє, і економіку регіону, і України в цілому. І останнє питання, повертаючись до поробного ЗНО, так? Наразі COVID вніс свої корективи, і справді в інтернеті дуже багато тестів, так, наближених до тих, які будуть на ЗНО. Чи радите ви все ж проходити пробне ЗНО? Чи все ж є альтернатива онлайн? Ви знаєте, пробне ЗНО Live нічого не замінить, онлайн не замінить, тому що абітурієнту потрібно відчути цю атмосферу, потрібно побачити всі організаційні питання, які будуть відбуватися, зосередити себе на роботі, зосередити свої думки. Тому що все-таки, знаєте, коли це проходить офлайн, це трошки розслаблено, це в домашніх комфортних умовах, десь можна, можливо, щось підглянути, використати якісь матеріали. А коли це відбувається в реальних умовах життя, то це більше зорганізовує безпосередньо абітурієнтів і дає їм можливість підготуватися уже до реального проходження ЗНО, яке буде безпосередньо в режимі лайв. Тобто, перш за все, морально. Однозначно.
Ну що ж, я вам дякую за те, що надали таку повну інформацію, корисну для абітурієнтів наступного року. Я нагадую, що в наших гостях була Любов Кравченко, начальниця управління науки вищої та професійно-технічної освіти Департаменту освіти і науки облдержадміністрації. Говорили про обов'язкове тестування з математики, тобто так, як зміняться правила ЗНО у наступному році. Також хочу проанонсувати наші завтрашні прес-конференції. Об 11.15 ми поговоримо з представниками Національної поліції про рейди, які проводяться так в лісах щодо так законності та правильності полювання. А о 12.15 ми підіб'ємо підсумки з ДСНС міста Дніпро, скільки було пожеж за весь рік, скільки було, власне, постраждалих, загиблих, про ДТП та надзвичайні ситуації за рік. Якщо ви бажаєте долучитися до наших прес-конференцій, а саме задати якесь питання або ж запропонувати важливу для вас тему, наразі на екрані ви бачите наші соціальні мережі, телефон прес-центру, дзвоніть та пишіть нам, шукайте дописи прес-центру прямо у коментарях, пишіть ваші побажання, ми про них обов'язково запитаємо та про них розкажемо. З вами була Анна Гарбанчук. Дякую за увагу.